Він не мав вижити. Олексію Навальному вдалося поговорити телефоном зі своїм отруйником. Принаймні, він так сам твердить. Костянтину Кудрявцему, так звати ФСБівця, якого міжнародна журналістська група називає одним із 8 організаторів отруєння російського опозиціонера, Навальний зателефонував, представившись помічником Патрушева, секретаря російського Радбезу. І силовик у півгодинній розмові нібито зізнався, що спецоперацію планували ретельно, а її метою було вбивство. Завадив лише збіг обставин. Мовляв, отруту нанесли на внутрішню частину спідньої білизни Навального, яку він здав у хімчистку в готелі. А коли політик знепритомнів та потрапив у лікарню, поліція віддала його речі співробітникам ФСБ, аби ті змогли знищити сліди отрути. Навальний не вмер тільки тому, що пілот його рейсу, щойно пасажирові стало зле, посадив літак в Омську. Співрозмовник Навального згадав прізвища й інших учасників спецоперації та її керівника Станіслава Макшакова, військового медика, колишнього працівника лабораторії, де створювали отруту «Новачок», а нині, за даними деяких ЗМІ, він вже має офіцер погони полковника ФСБ. Значит, по вашему мнению, выжил этот фигурант, потому что самолет посадили слишком рано, верно? Главная причина. Ну, мне кажется, что да, только из-за этого. Если бы там чуть-чуть больше, то, возможно, и все это закончилось по-другому. Тут, видите, стечение обстоятельств из-за того, что сработала скорая, да, ответственность. Ага. Вот это тоже фактор, как бы,